Сьогодні у відео ви побачите, як інвестує Геннадій з 2017 року. Геннадій не уявний, це реальна людина. Звісно, я трохи спростив цифри, зробив там періоди рівномірні, цифри круглими. Але дійсно є людина, яка таким чином інвестує по DCA, Dollar Cost Average. Нагадаю, у нас на каналі було відео про DCA. Зараз ми подивимося, як він інвестує з 2017 року, і в чомусь це буде схожий такий кейс на типового клієнта iPlan, та? Тобто клієнти iPlan, вони не мають якихось там, не знаю, трейдів, сигналів, ми не знаємо, завтра все обвалиться чи виросте, тому ми використовуємо багатьох в стратегіях Dollar Cost Averaging, та? Регулярні закупки. Давайте дивитись, як це працює. Знайомтесь, це Геннадій. Він працює програмістом, живе в Україні, і в липні 2017 року він отримав дуже гарну новину. Тепер можна легально інвестувати на американському фондовому ринку і, відповідно, мати свої заощадження на фінансову свободу. Він вирішує, що буде $600 в місяць відкладати на фінансову свободу з 2017 по 2040 рік, тобто 23 роки, $600 щомісяця. Ось така його стратегія. І далі він відкриває рахунок американського брокера Interactive Brokers і вирішує, щоб економити час, і трохи це було простіше, він буде не щомісяця відправляти, а $3600 на рік. Ось така його достатньо проста стратегія. Куди ж він буде інвестувати? Він буде інвестувати в фонди ETF під назвою SAC, це Accumulating, а ви ще побачите назву ISAC, це Accumulating Irish ETF на весь світ. Тут дехто з таких продвинутих глядачів каналу скаже, а чому не VWRA? І дійсно, я не скажу, що краще там ISAC чи VWRA. ISAC – це найменша комісія 0,2%, VWRA там 0,22%, але VWRA покриває там і мідкепи, а ISAC – це тільки ладжкепи, тут значно менше компаній. Ну, ось так вирішив наш герой. Він вирішив, що весь світ, тобто там є, а ви знаєте, і developed, і emerging markets там до 10%, там, тут якраз неважливо, де Корея, там, чи в emerging, чи в developed, тому що фонд не весь світ. Ну, фонд індексний, комісія, я вже сказав, 0,2%, ви бачите, заснований в 2011 році, ну, і багато-багато інших тут, якби, новин. Чому він вирішив обрати Accumulating? Ну, в нас на каналі вже було відео про переваги Accumulating. Тобто, по-перше, це повна якби пасивна реінвестиція дивідендів. По-друге, це немає ризику estate tax американського. І, по-третє, Геннадій не хоче зв'язуватись ніяк з податковою. Та? Тобто, нічого всі ці роки він абсолютно легально не буде файлити, інвестуючи ось таким чином в один фонд і не продаючи його. Ну і нагадую, що весь світ – це десь на 60-61% United States США, далі друга найбільша країна – Японія, UK, Франція, Канада і пішли і так далі. Єдине, що ви тут бачите, Чайна, там іноді Чайна, Гонконг – це одне і те саме, просто підписують там по-різному, їх би варто разом було дивитися. Ну і ви бачите тут Ireland. Ireland – це теж особливості насправді реєстрації компанії, а не ж тому, що Ірландія така велика країна. І ось наш герой 31 липня 2017 року купує свою першу покупку, 81 штуку фонду ISAC. І ясно, що в той час для України це така повна екзотика. Знаєте, йому там всі починають розповідати, да що це, та якийсь скам, да ти з дубу впав, от, щось піде не так, закон США і Європи до тебе не відноситься, та давай крипту, тут біткоін зараз тобі ікси зробить. Краще під подушкою, це надійніше, та ти що, акції, це в 90-х ми проходили, це якісь фантики, значить, на тобі тільки заробить і брокер, ти нічим не залишишся, та ти хоча б бачив одного успішного інвестора в Україні, ти що, здурів, які акції, тут таких немає, зроду не родилась. І ось вся ця купа заперечень лється якби на нашого героя, на Геннадія, тому що та в нашій культурі такого не було, а якщо там якісь 90-ті акції були, да, то в принципі вони перетворилися там часто в процесі приватизації на ніщо.
Наш герой все це не слухає і продовжує свою стратегію. Ви бачите, що він купив 31 липня, потім купив 31 січня, потім ціна трохи просіла в липні 2018 року. Ну, він все одно купив, от ви бачите, 71 акцію, 73. І далі треба розуміти, що це не так просто, як здається. В Геннадія дуже проста стратегія. Да? Він там два рази в рік купив, зайняв оце там в нього, не знаю, там, ну, з виводом коштів, нехай година. Але його постійно бомбардують новинами, і найкраще, в принципі, що він може, це там не дивитися оці всі сигнали, там прогнози, обіцянки, що там хтось йому заробить 15% річних і так далі. Тому що завжди є якісь кризи на ринку, і завжди є причини, чому варто зупинитись, не купити. Да, наприклад, 2017-му ФЕД вже піднімала ставки, ну потім різко опинилось. 2018-му Трамп почав торгову війну з Китаєм. І там були такі великі там війни, там мита вводились і так далі. В 20-му бахнула пандемія, та там президентські вибори в США були. Тобто кожен рік щось таке відбувається, в 22-му році відбулася війна і так далі. І завжди є причини там почекати, не купити, хтось там кричить, все, там найбільша криза з усіх криз і так далі. Ну, Геннадій у нас таку стратегію прийняв, він все це ігнорить. Да? Тобто це все інформаційний шум, лише там може 5-10% всього має якесь, в принципі, значення для його інвестування. От він все одно купує, ви бачите, кожного разу він купує. Купує. При тому, що в 22-му році, в принципі, ринок досить суттєво знизився, він все одно купує, навіть під час війни. Стало складніше йому так, тому що раніше він просто відправляв свісти до війни, от ще він встиг 31.01 відправити. А далі він уже мусить користуватись платіжними сервісами Wise Revolut. З іншої сторони, на свіфтах він там втрачав 0,15% плюс $12 від суми, а на платіжних системах іноді є навіть спосіб зробити це з дешевшим тарифом. І ось ви бачите, він купує. І вам, мабуть, зараз дуже цікаво, які ж результати він отримав. Ось ви бачите на цьому слайді результати на 22 червня. Я вам зараз ще покажу табличку, де ці дані оновлюються постійно. А ви бачите, що він отримав, в принципі, прибутку. Ну, це unrealized, це не зафіксований прибуток. І до 40-го року він не буде цей прибуток фіксувати. Але його капітал приріс на 25%, бо він вклав 43 тисячі, а зараз в нього на рахунку 54. Так, тепер давайте подивимося таблицю з розрахунками, тому що ви бачите, що я тут її детально рахую. Тут в мене є автоматичне оновлення, у вас ця таблиця є в лінку до відео, і ви бачите, що навіть зараз його прибуток трохи більше зріс. Тепер хтось з глядачів обов'язково скаже, ой, 26% поділити на 5 років, та це ж там 5% на рік. Це буде гігантська математична помилка. Так не можна рахувати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так не можна, який показник його середньорічної дохідності, як він називається, рахується, потрібно брати. Той з вас, хто напише цей показник, да, чому не можна взяти просто 26 і поділити на кількість років інвестування, і як правильно зробити, який правильний показник. Той з вас, хто напише першим правильний коментар, давайте так, не першим, а найбільш повно пояснить, той отримує цінний приз від нашого каналу «Сімейний бюджет». Хтось з вас коректно зауважить, ось тут, бачите, є дискложе, що не враховані комісії, не врахована плата в інтерактиві за рахунок і так далі. Ну ось я вам приблизно там сказав, що свіфти і платіжки коштують 1%, це десь $432. Трейди, я нагадаю, $4 на лондонській біржі обходиться йому трейд, на 3600 він купує, тобто це за весь час інвестування 12 трейдів, $48, і була абонплата IB $360. Ось це його витрати, ну зараз цієї абонплати немає, тобто в нього залишились зараз трейди, а на свіфтах насправді він може і менше 1% платить, залежить як він там через Wise чи через Revolut виводить. Ну ось така історія, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк Геннадію
І хтось з вас скаже, а наскільки цей портфель ризиковий? Ну, дійсно, вкладати все в акції ризиково, ви бачите, що вони просідають і так далі. І багатьом клієнтам MyPlan, да, ми робимо портфель відповідно до їх ризик апетиту, до їх життєвої ситуації, який буде включати все-таки облігації, не буде 100% акційним. Да, але це вже деталі. Я нагадаю, що я робив відео про ризик-профіль. І ризик-профіль – це не просто якась анкетка, яку ви заповнили, і воно вам видало якісь циферки. Ризик-профіль – це розуміння своєї психології, своєї сімейної ситуації, вік впливає і інші параметри. Подивіться те відео, поставте, будь ласка, лайк і напишіть, як же ж все-таки правильно середньорічну дохідність Геннадія порахувати.